Ми включаємо прямий ефір з Офісу Президента, де на брифінгу за результатами першого дня роботи міжнародної групи щодо екологічних злочинів Росії виступає спеціального гостя, шведська екоактивістка Грета Тунберг. Я гадаю, що нам треба проставити крапки над «і» небезпеки, загрози війни, страждання людей і екоцид. Це все дуже пов'язано. Я гадаю, що ніхто з нас не повинен лишати без уваги ті жахливі речі, які зараз відбуваються в Україні, ті злочини, які скоює Росія тут. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо зібрати оцінки того, що відбувається від органів влади, місцевих, центральних, від НУО екологічних, для оцінки тої шкоди довкіллю, яку зараз відчуває Україна, ми маємо притягнути Росію до відповідальності за її злочини. А люди, які зазнали цього, повинні мати можливість відновитися, як і Україна повинна мати можливість сталого відновлення після цього. Дякую. Слава. Дякую, пані Тунберг, за підтримку. Отож, ми готові відповісти на запитання. Да, давайте, будь ласка. Юлія Кимова, РБК «Україна». У мене питання до пані Тунберг. Міс Тунберг, how do you see the world? Якою ви бачите реакцію світа на катастрофу з греблею Каховської ГЕС? На вашу думку, чи достатня реакція? І що треба робити з цим? Я не думаю, що реакція світу на цей екоцид була достатньою. Я взагалі не думаю, що будь-яка реакція є достатньою, бо ці жорстокості, просто не вистачає слів, щоб їх описати. Я думаю, що дуже складно належно відреагувати на ці речі, які відбуваються, особливо в очах людей, які першими від цього страждають. Я думаю, що треба більше чути тих, хто страждає, постраждав вже, щоб вони були першими, хто доносить інформацію про те, що відбувається безпосередньо на місці. Тож, коротко, я не думаю, що реакція достатня. Ми повинні голосніше говорити про це, повинні ширити поінформованість про це, про те, що відбувається. І ми також маємо пам'ятати, що цей випадок, на жаль, не унікальний. Це лише одна частина війни, воєнних дій, які тривають. Це лише один приклад повномасштабної агресії, яка коїться в Україні, і тих злочинів, які Росія скоїв в Україні. А які можна наслідки очікувати від цього, від, наприклад, катастрофи з Каховською ГЕС через 5-10 років? Ви маєте на увазі у світі? Як на вашу думку, які можуть бути наслідки для України, для природи України? В чому Україні чекати найближчим, мабуть? Можливо, ви хочете? Я думаю, що ми можемо це запитання задати кожному члену групи, власне, по черзі. Давайте ви почнете, а потім будемо передавати мікрофон Марго, Хайді і мені. Я нагадаю, що зараз ви передивилися фрагмент прямого ефіру з Офісу Президента України, де триває прес-брифінг після першого установчого засідання міжнародної робочої групи щодо екологічних злочинів в Росії. І, зокрема, ви бачили, що на брифінгу присутня шведська екоактивістка Грета Тунберг.